Друзі, ми продовжуємо наш ранковий ефір. І зараз у студії прекрасна моя зіркова можливість. Ми сьогодні святкуємо Всесвітній день краватки. І у нас, по-перше, є краватки, які ми будемо сьогодні підбирати. По-друге, я спеціально її не вдягнув, тому що ми очікували на стиліста, фотографа, режисера, дизайнера Вітана Джуса. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, друже, дякуємо, що ти починаєш ранок сьогодні в нашій компанії. Дивись, я підготувався до твого приходу. Вдягнувся красиво, але не вдягнув те, що сьогодні мав вдягнути. Так. От згідно твоїх порад, із ось цього асортименту, як ти думаєш, що буде найбільше пасувати і взагалі? Чи є сенс її одягати от в сьогоднішньому дні? Ви знаєте, я думаю, що для чоловіків чим легше, тим ти себе більш комфортно почуваєш якось. Я взагалі не бачу такої особливої потреби так, відповідати якимсь конкретним стандартам. Ми можемо експериментувати, ми можемо грати, як нам захочеться в стиль. Взагалі мода – це така штука, для мене це більше гра. Ми можемо експериментувати з фактурами, з кольорами, з настроями. Тому... Ну, я просто, розумієте, неповний святковий образ. Взагалі, просто, чому мені здається, він не вдягнув сьогодні краватку? Тому що її потрібно вміти зав'язувати. А тут то вже проблема. Ось, чи можемо ми, наприклад, зараз навчити і нас, і Максима, і глядачів зав'язувати краватку? А я не вмію. Що? А я не вмію. Давай 5, друже. Тобто, взагалі, ми сьогодні бойкот краватки. У нас, по-перше, бойкот, по-друге, у нас чоловіча коаліція, а по-третє, мені вже стало страшно. Ти взяв хустинку. Я так розумію. Ну, дивись, я, до речі, помічав, що чоловіки часто вдягають хустинку от сюди. Це ж... А, ти хочеш мені так. Якось її... Ні, розповідайте. Ну, просто ось сюди вдягають замість краваток. Угу. Це також згідно іміджу? Чи все ж таки є певний діловий етикет? Та як захочете. Я ж кажу, це більше історія про те, як ти себе почуваєш, в якому настрої ти сьогодні хочеш з'явитися на роботу, піти на прогулянку з друзями. Це все досить відносна річ. Ну, так, от з цього, щоб ви взяли руки зробити ось йому якось, не знаю, краватку, правильно? Чи буде це, до речі, наприклад, прийти в такому образі на ефір? Чи це все ж таки для більш ділової розмови? Чи для статусу невеличкого якогось бізнесмена? А от скажіть, будь ласка, як ви себе будете почувати, якщо на вас буде... наприклад, платок. Ну, дивись, я платок можу вдягнути в тому випадку, коли на моєму заводі зібрання акціонерів, і я приходжу там, розрулюю всі запитання. Насправді, мені зараз ось так абсолютно норм. Я себе прям класно почуваю. Так, ну, типу... це мені здається найголовніше при виборі якихось аксесуарів, щоб людина, яка їх носить, себе почувала комфортно. Розумієш, просто є один момент. Ми все-таки живемо ось в такому досить динамічному світі, і буває таке, що краватка – це от не про те, як ти себе почуваєш, а про презентабельний вигляд. І ось як, на твою думку, ось тут побороти цей стереотип? Ви знаєте, як стиліст, який вже дуже багато років працює зі стилем, я вам скажу так – боріти і поборемо. Да? Просто можна просто бороти. І все. Можна просто бороти, так. Можна експериментувати. Ось мене просто цікавий момент. Взагалі, краватка раніше це була невід'ємною частиною ділових перемовин, а якихось світських зустрічей. От прям обов'язково, от must have, як каже Максим. Але от, наприклад, на сьогоднішній день, чи доречно не вдягати, чи не буде це вважатися дурним тоном, якщо він, наприклад, не вдягнув краватку? От тут питання таке. За етикетом, за стилем. Це так цікаво, це такі якісь стереотипи для мене, тому що ми можемо виглядати так, як ми хочемо. І нам не потрібно відповідати зараз в 2021 році якимсь таким стандартом. Ми всі різні, ми всі можемо виглядати зовсім в різних стилях. Тобто зараз мода максимально різноманітна. І... Слухай, ну а тоді жіночий імідж, давай трішечки зачепимо. Бо я дивлюсь, ти вже мені намагаєшся ті краватки
краватки нав'язати так, щоб і дихати було. А тобі рожевенька підійде, бачиш? Ага, рожевенька. Дивись, у нас тут є дві хустинки, і скажи, от часто дівчата просто собі хустиночки ось тут зав'язують, наче теж такий діловий аксесуар. Там ого-го, майнузі. Ви знаєте, зараз в тренді, до речі, носити хустинки тут, носити хустинки з кепками, носити хустинки з окулярами, це все дуже приємно, класно, різноманітно. По тренду як? Так. Ну, наприклад, у нас є дві хустинки, так, сьогодні. Так, одна буде така прямокутна, інша ось така. Мені ось ця подобається. У мене ще є з собою окуляри. Наприклад, ви можете пов'язати, знаєте, як бабусі наші в'язали? Так. Хустинки, зараз вам покажу. Так, зараз унікальна можливість майстер-клас, як вдягати хустинки, дівчата. Або давайте ту, яку у вас. Давайте, забирайте мою. Угу. Як ми вам пов'яжемо. Так, угу. Давайте. Та-та-та. Так, до речі, зі мною ніколи ще стиліст не працював, щоб настільки прям. Оп. Так. Є. А ну-ка, я зараз перевірю. Так. Ага. Наскільки це може бути? Доречно. На вас. Йой! Знаєш, я себе зараз відчуваю взагалі не в Горковій студії, а десь там Майами-Біч. Чисто імпровіз якийсь. А, на жаль, не привіз. Як вам? Зранку вийти на кофе. Ти знаєш, вона мені нагадує зараз дівчину, яку на ефір привезли на Rolls-Royce. І, типу, охорони там чоловік 15. Ні, так, ну, звісно, красиво, Тарас. Так, красиво. Да, реально тобі личить. Ще можна погадати, краще, дати кепку, там, все, що заходить. А ти знаєш, чому мені одразу це нагадує мені ось в Єгипті, коротше, коли ти то по пустелі їздиш. І так, в Арафатку, так? Так, щоб пісок не залітав в очі, так в Києві теж саме, щоб така ж пустеля. Ну слухай, до речі, непоганий вигляд. О, так можна конспіруватися і приходити на ефір. Ні, ну можна. Але коли це фанати вже для тих, хто там любить експериментувати. Так, слухай, ти знаєш, зацікавив ти мене експериментами. Що можна для чоловіків з цією хустинкою зробити? Я не знаю, я не дуже полюбляю, коли чоловіки... Тобто я так, як Таран, не вдягну її ось так? Можна. Так, секундочку. То можна і так вдягати? Як ти себе почуваєш? Ось так? Ну, таке трішечки, не знаю, як, ну, не стильно. А взагалі, якщо зав'язувати на шиї, наприклад, правильно, для чоловіків, ми можемо показати, як це можна зав'язувати для чоловіків і для дівчат? Бо я, наприклад, не вмію цього робити, до речі, але це досить стильно. А така манера носіння галстука, вона може бути? Що? Ось так от, якщо дивитися, наприклад, ось так от галстук тягти, просто під комірець його загнати, і хай він так висить собі вільно. Да. Я думаю, що да, чому ні, це виглядає доволі прикольно. Зараз, до речі, набирає популярність тема з галстуками, на яких є вишивка, типу, словами там, чи якісь принти. Прикольна штука. Тобто, взагалі, як я розумію, сучасна краватка – це не образ для ділових перемовин, це не якісь там чіткі зав'язувальні з такими умовами. Такі. Це все ж таки може бути доповнення образу під косуху, накинути просто кроватку, можна, не знаю. Тобто, взагалі, максимально відпускати себе в тому, як ти хочеш проявляти. Так, я думаю, що найкраща історія – це коли люди грають в стиль, експериментують з собою. Це дає можливість себе почувати... більш впевнено, можливо, почувати себе грайливо, знаходити нові контакти. Це допомагає взагалі, коли ти виглядаєш якось цікаво. Це знаєш, приходиш ти на роботу зранку, там у понеділок в якусь престижну таку контору, всі в кроватках, а ти грайливий. Який сьогодні ти? Я себе так сьогодні відчуваю, і все. Ні, ти у нас завжди грайлива. Ну, це тільки не знаю, чи можу я собі дозволити бути грайливим. А що цікавий момент взагалі, якщо ми зараз говоримо, що кроватки – це не досить популярно, серед того, що чим доповнюють образ, хустинки теж в тренді, а що ще використовують зараз дуже часто? Ось ви розповідали про окуляри, якісь головні обори. Так, ми можемо поговорити з вами за тренди, які... Так, давайте поговоримо за тренди на цю зиму, яка буде у нас. А в тренді у нас максимальна різноманітність, гра мінімалізму і максималізму. Давайте виберемо, для кого, з кого почати, з чоловіків чи жінок? Давай, ти мені скажи, я грайливий зараз? Чи ні?
не личить. Депутат, я уявляю, знаєш, там, сиджу десь у Верховній Раді. Там, Сербін, просимо до слова, ну, а ти грайливий. Ти на такому, на чилі. Так, ну, тобто, такого. Ось це, ну, мені приємно з тобою спілкуватися, коли ти, ну, такий розслаблений, в тебе послаблено все. Такий. Так. Ну, давайте тоді з дівчат уже почнемо. Про кроватки ми сьогодні поговорили, давай хай Таран буде сьогодні грайлива. Так, ось що в тренді на зиму для дівчат, якщо говорити про наш зовнішній образ? Давайте почнемо з головних уборів. Це можуть бути берети, хустинки з окулярами. Це може бути, до речі, набирає популярність, мені дуже подобається ця тенденція балаклави. Так, і для дівчат. Так, балаклави. Я сам їх ношу. Ну, це більш балаклави, це більш для молодих дівчат, а для дівчат вже, які подоросліше, це, забув, як називається, головний убір. Я не знаю. Я пам'ятаю, просто українська дизайнерка якось зробила ось такі також балаклави, але в'язані. Ти про це кажеш чи ні? Капор. Капор. Ага. А ще ми таки не знаємо. Капор. Це як балаклава. Це такий ніби шарф, капюшон. Ага. Капори ще були в початку 19 століття. Так, так. Це така штука, яка так накидається з окулярами на зиму. Вам тепло, вам зручно. Ви можете завжди як капюшон його зняти, вдягнути. Це стильно. А ось питання. Кажете про берети, кажете про хустинки. А я розумію, що я дуже мерзну. Вуха, одразу голова. Я звикла, що таке, що треба тепло, таке, прям, щоб голова все була в теплі. Так, ви можете знайти собі таку супер велику міхову шапку. Ага. Тобто теж тренди. Можна еко... еко-хутро, дякую. Це було б супер. Це зараз актуально. Хутро взагалі і хутрові сумки, хутрові шапки, хутрові штани. Маленькі. Все ще завгодно. Я згадав про чоловічий аксесуар. Знаєш, коли ось так от шарф зав'язували, ось так. Але ця хустинка замаленька, не зав'яжу я так. Зараз хочеться можна так тобі так зав'язати. Ну, я просто, у мене був певний час, коли я просто чорний шарф такий, і причому у теплу пору року, і взимку, я собі зав'язував ось так от його і носив, і нормально було, в принципі. Я не скажу, що відчував я себе некомфортно. До шарфів я зараз відношусь більш прискіпливо. Для мене це тренд, який трошки відходить. Шарфи потрібно заміняти чимось більш цікавим. Чим, наприклад? Ну, взагалі, я думаю, що найкращий варіант – це знайти собі таку величезну, класну оверсайз, наприклад, там, верх. Худі? Верх. Це може бути куртка там, чи що завгодно. Те, що буде тебе гріти, і тобі не потрібно буде додавати собі шарф. Не знаю, шарфи зараз для мене це... Я взагалі б за них забув. А коли хустинки пов'язуються з народного орнаменту, як типу хустинки були у бабусі, їх пов'язують на шию. Це взагалі як зараз? Тренд? Не тренд? Орнаменти? Так. Дивлячись, з чим комбінувати... Це все залежить від... Я більш, напевно, віддаю свою перевагу однотонним. Ага. Однотонним платочком. Угу. Ті, які з орнаментами, прям українськими, вони можуть бути якимись мінімалістичними, можна додати до них якихось страз. Ну, страз, Таран, нарешті, це по моїй частині, як ти зрозумів. Слухай, давайте про до чоловічої історії підійдемо. Які зараз от варто носити аксесуари? Так, аксесуарів у нас дуже багато, які зараз актуальні. Це і масивні цепі, це... До речі, ми за чоловічі аксесуари говоримо, так? Ой, це спортивні тачки, це... Дівчата красиві. Дівчата красиві. І ось так, і поїхали. Це супер аксесуари. Ну, я думаю, що класний годинник для чоловіка – це завжди круто. А так, то я думаю, надаю перевагу... Слухай, є... Є одна така тенденція модна, от вона простежується останні років, напевно, 20. Стиль такий, знаєш, от є він, я не знаю, хочеться твою думку експертно почути, коли сандалі носять з носками. Причому я це навіть бачив у Дольче & Габбана на подіумі. Це що взагалі таке? Це хлопці граються в моду.
Я думаю, що я б так не носив. Я б не рекомендував так носити, тому що як чоловік, ти мене зрозумієш, що дівчина, яка подивиться на чоловіка в носках і сандалях, ну... Ну тут запитання виникає. Ну запитають сумніви. Тобі особисто таке подобається? Чого? А я хотів вдягти, понімаєш? Так, на ефір можеш вдягати, що захочеш, розумієш? А от пози, ефір, то вже інше. Сандалі, вони взагалі для того, щоб нога дихала, правильно? Ну так. Для того, а ножками себе виходить, що ти забираєш кислород. Ну, виходить трошки для мене дивно. Я тобі скажу, що у нас є в столиці осередок моди, це Троєщина, і там такий стиль, в принципі, з одного боку приймають, а з іншого боку, ну, хлопці не понімають в принципі. Тобто, я просто розумію зараз, що якщо в тебе навіть сандалі будуть там, ну, за $1500, і носки будуть, ну, доларів за 70, все одно це, ну, типу, важко зрозуміти, що це мода. Для більшості українців насправді не важливо, більшість українців, я б сказав, не відрізняє взуття там за $1000 від взуття за $100. Тут більше справа в тому, чи доречно, чи ні. Чи доречно, як ти чи ні, так, так, так. А можна мене на єдине запитання? По жіночому головному, якби там убору, ми зрозуміли, що там мають бути капелюхи, хустинки, сказали, що... Панами. Хутряні шапки. Та-да-да-да. Чи можна хутряні шапки, ось такі, знаєте, кото раніше, молодь 90-х, повертається? Ти тільки дивись, щоб не вкрав. Ну от, ось цей момент, що чоловікам на зиму вдягати? Чоловікам я рекомендую вдягати, а дивлячись, чим чоловік займається. Так, якщо з телеведучий. Якщо ти телеведучий, то ти можеш виглядати як зірка шоу-бізнесу. А це як? А чим яскравіше, тим ти більш популярніший. А, тобто виходить, що зараз основний тренд – треба епатувати. Я б не сказав, що епатувати, але основний тренд – на різноманітність зараз. Так. Відрізнятися від один від одного, чим здивувати. О, слухай, тут якось... мені одне запитаннячко підказали цікаве. Дивись, я бороду ношу вже років так 7, це 100%. І мені тут кажуть, якщо її перефарбувати, там, наприклад, в якусь таку сідину, або, знаєш, такий пепельний, або синій. Як ти думаєш, це було б на користь моєму іміджу як телеведучому? У мене така думка на цей привід. Природа – найкращий дизайнер. Ух ти! Так. І, звичайно, ми можемо гратися там періодами, фарбувати волосся, якось експериментувати, щоб розважати друзів, себе. Але для гармонії в твоєму візуальному, ну, як ти виглядаєш, для гармонії твоєї, мені здається, що тобі найкраще так, як тобі зробила твоя природа. Так. Просто розумієш, ти сказав, що чим яскравіше, тим краще, а я в повсякденному житті, у мене є декілька улюблених спортивних костюмів теплих, і я їх ношу взимку. І все. Ну, типу, і ти не скажеш, коли я йду по вулиці, що той чувак там ранкове шоу веде. Ні. Ну, типу, звичайний спортивний хлопець. Та я теж на спорті люблю ганяти, я на спорті працюю, типу, це ж зручно. Так. Це зручно. Багато зірок по всьому світу в повсякденні носять просто спортивний одяг. Поняли, Таран? Не то, що некоторі каблучки вдягає, понімаєш, там красиво. Так. Мені взагалі хотілося, щоб люди себе почували більш комфортно завжди, коли працюють. Тобто, так, ми зараз носимо ці всі піджаки, штани в офіси, по-діловому. Але я дуже сподіваюся, що в майбутньому мода і взагалі одяг більш зміниться до комфортного, для того, щоб люди почували себе, де б вони не були, приємно, розкуто, да. Так, ну, розумієте. Не можу уточнити у тебе такий момент, от на твою думку, як дизайнера саме, куди буде рухатися мода далі? Ну, тобто ми сказали, що одяг буде максимально комфортний, і чи є якісь у тебе передбачення, можливо, основних тенденцій? Мені б хотілося, щоб мода рухалася в сторону нових відкриттів. Я б навіть так сказав. Нових технологій. Зараз я за собою особисто наблюдаю таку штуку. У мене є там є якісь думки там з приводу того, що буде актуально. І
як правило, через півроку це стає актуально. Угу. Як правило, так. Це так завжди працює вже декілька років. І мені б хотілося, щоб ми використовували якісь прикольні тканини, які мають не тільки функцію там покривати на собі, гривати, а ну щось якось фантазувати з цим. Угу. Розумієте, за що я? Будуть в тренді, кольори. Якісь технології в одязі використовувати там. Угу. У мене друзі мої там дизайнери зараз намагаються використовувати там водовідштовхуючі тканини, угу. тканини, які вже пом'яті, угу. Які не потрібно пресувати. Ну, якось все для комфорту, для того, щоб полегшити людям всім життя і не витрачати час на це. Я так розумію, ти кажеш про технології. Це, от, наприклад, куртка, яка сама себе застібає, кросівки, як у Марті Макфлая, що ти там на них нажав, а вони оп, і заштурувалися. Так, ну то щось ми розлінимося взагалі зовсім. Чому? Ну, а як же ж по класиці встати ми перед роботою? Ми зможемо приділяти увагу більш якимсь потрібним штукам для... Ну, про TikTok, так. Більше часу на TikTok. Але якщо ми вже заговорили про трендові, що нас буде очікувати найближчим часом, які кольори зараз взимку будуть популярні серед одягу? І, наприклад, на весну, щоб вже якось готуватися з осені? Мені дуже подобається, що зараз актуальний стає такий синій, насичений колір. Там Off-White презентували, у них якраз були такі міхові сумки, хутряні, дякую, сумки синього там яркого кольору. Це може бути коричневі кольора. Актуально шкіра ягняти. Yeah. Wow. Ого. Так, так. Це мікс білого і коричневого кольору, який дуже актуально зараз виглядає, тому що ми дуже-дуже багато років не бачили це ні в магазинах, ні на подіумах. Це дубльонки, зараз... типу, такого згодом? Це може бути все, що завгодно. Ага. З принтом ягняти. Прикольно. Нічого собі. Я б хотів би собі футболочку якусь там з ягнятами, це ж мило. А якось цей тренд, на що раніше було з... Або з жабами. Клас. З оленями, це найкраще. Ну, типу, мені просто нещодавно дружина купила футболку, каже, така класна, а я приїжджаю, там такий принт оленя. Я кажу, ну як це сприймати? Це типу комплімент чи вибач, чувак? Вона тренди передбачає наперед. Ну, тут розумієш, да? Є маленькі підпитання. Я, знаєш, не цікаю, це підпитання. Ось, а все ж таки момент того, що раніше була в моді крокодиляча шкіра, а там, ну, або щось на те схоже, або, наприклад, зміїна. Що зараз з цим? Це відходить чи з'являється нова варіація? Знаєте, мені недавно... зателефонував бренд одягу, який займається шкірою бізонів. Ого. От, і вони з них там зробили сумок крутих і все таке. Але мені здається, що, по-перше, тренд зараз і на шкіру також. Угу. Але, наприклад, Prada зробила Prada нейлон. Це тканина з перероблених, виловлених в океані пляшок. Клас! Вау. Це що ми цим отримуємо? Ми і природу вдосконалюємо, і отримуємо класні трендові шматки. Угу. Клас. Мені здається, на цьому можна завершувати десь нашу таку сьогодні тему про модну тему про краватки і про різні оздоблення, доповні наших образів. Я бажаю всім легше ставитися до цього і якось, як я вже казав, бути стильними. Та грати в це. Головне себе класно почувати. І не забувати, що аксесуари – це така річ, як блюдо зі спеціями. Wow. Якщо блюдо без спецій, воно прісне. Так. Wow. Ну, бачиш, нас тому сьогодні... аксесуарами завжди було круто доповнювати будь-який образ. А ми з тобою понаносили тут? А ми з тобою... Ти знаєш, мені подобається, що ми з тобою розвіяли ось всі ці стереотипи. Ми тобі дуже дякуємо, що ти свій ранок почав у нашій компанії. Ну, реально, класно. Дякую було. Вам. Все по факту, як треба. Давай, це вдягай. Мій перший опит. Перший досвід? Перший досвід, так. Да. Клас. Ми тебе вітаємо з почином. Але це було непогано. І знаєш, і окулярки я зацінила, таке, в принципі, доповнення образу від того, щоб студія ранково не засліплювала. Боже, я вже зірку піймала. Хай мене Бог помилує.
Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що далі матеріал, який ми будемо вам дарувати, буде не менш цікавим і таким самим актуальним. Ми робимо усе можливе, аби якість вашого життя з кожним нашим інтерв'ю покращувалась. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, приємні коментарі пишемо і покращуємо своє життя.